Вітаю! Мене звуть Юлія Квасниця, я психолог-сексолог. Сьогодні запрошую порозмірковувати на тему конфліктів чи суперечок з близькими. Гадаю, що досить незвично звучить визначення «сваритися» правильно. Адже про яке правильно може йти мова, якщо все на емоціях? Але пам'ятаємо, що ми можемо опановувати емоції та з їх допомогою розвивати, зміцнювати стосунки, а не завдавати шкоди собі чи близьким. Зверніть, будь ласка, увагу на наступні важливі кроки, що сприяють вирішенню конфліктів, а не тому, що ми їх зрештою боїмося, часом чи уникаємо. І так, сваритися – це в певному сенсі мистецтво, якого слід вчитися. Отже, перше, говоріть прямо. Не вороже, не невдоволено чи перемикаючи тему. Друге. Попросіть близьку людину розказати про свої почуття, не звинувачуючи вас та робіть це навзаєм. Третє. Попрохайте близьку людину не говорити ніколи чи завжди, концентруючи увагу лише на негативі. Попросіть підтвердити, що рідна людина бачить і все хороше, що ви робите. Четверте. Давай оберемо лише одну проблему та обговоримо її. Обирайте лише одне питання для з'ясування та прийняття спільного рішення щодо цього. Якщо сваритися про все та відразу, то жодне з питань не вирішиться. П'яте. Вислухай мене, будь ласка, навіть якщо тобі здається, що ти знаєш, що я скажу. Кожен з партнерів у цьому випадку вчиться і говорити, і чути. Шосте. Не заперечуй автоматично, будь ласка, мої скарги. Коли я висловлюю те, що мене турбує, розумію, що важко не захищатися. Але я не нападаю. Твій захист від моїх слів дає мені відчути, що ти закриваєшся від мене. Коли нам здається, що нас відштовхують, ми схильні нападати, щоб емоційно втримати людину поряд. Якщо хтось надто емоційно висловлює свої переживання, ми мимоволі прагнемо захиститися від цього. Тут важливо усвідомити, що відбувається, та взяти спільну участь в створенні того емоційного простору, в якому кожен зможе відчути себе безпечно, висловлюючись та слухаючи. Сьоме. Вислухай мене, будь ласка. Обміркуй та скажи свою думку про те, що я скажу. Це для мене важливо. Коли ми висловлюємо свої думки чи відреагуємо почуття, дуже важливо дати можливість та час іншій людині для того, щоб не залишитися наодинці зі своїми враженнями та відчуттями. Восьме. Не проявляй до мене, будь ласка, зневаги. Взаємна повага до меж один одного та взаємне шанобливе ставлення дають багато сили, щоб долати перешкоди та проходити труднощі, зумовлені обставинами, що від нас не залежать. Дев'яте. Не піддавайтеся негативу. Давай не обмінюватися з неважливими зауваженнями, а будемо терплячими один до одного та підтримуючими. Десяте. Ви можете робити перерву у суперечці, якщо вас переповнюють почуття чи відчуваєте себе виснаженими. Так само про це може прохати і партнер. Не слід змушувати іншого з'ясувати все тут і зараз. Тиск лише загострює ситуацію та віддаляє людей один від одного. Набагато важливіше згодом повернутися до цієї ж розмови, проте без різких слів. І ще одне. Будь ласка, не мовчи, не відгороджуйся так від мене. Не йди, щоб мене покарати. Не скаржся на мене іншим, бо це маніпуляція. І я робитиму все те саме для тебе, для себе, для нас. Важливо проговорювати ці слова один одному, підтверджувати важливість один для одного та готовність спілкуватися та домовлятися стільки разів, скільки цього буде потрібно для двох. Може здаватися, що це неабияк складно, але запевняю, коли ми наполегливо тренуємося та підтримуємо один одного, навчаючись сваритися правильно, то згодом набагато легше виходимо з криз. Ми здатні ще більше довіряти собі та партнерові при прийнятті складних рішень. А час, який раніше затрачався на виснажливі, тривалі суперечки, присвячувати чомусь вдвох із задоволенням. Бережіть себе та тих, кого любите.